Ідея соборності для українців завжди була актуальною та наріжною. Підтвердження розуміння українським народом єдності, незалежно від політичних кордонів, які розділяли українські землі, можна знайти у різних епохах. 9 січня 1918 року Центральна Рада своїм четвертим універсалом проголосила Українську Народну Республіку самостійною, незалежною, вільною державою українського народу. А 22 січня 1919 року відбулося об'єднання УНР і Західноукраїнської Народної Республіки. Однині воєдино зливаються століттям одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка і Надніпрянська Велика Україна. Здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Це частина тексту четвертого універсалу, яка засвідчує прагнення українського народу до ідеалу монолітності держави. Соборність стала ключовою ідеєю для наступного покоління учасників українського визвольного руху у 20 столітті. У 71-ту річницю Акта Злуки 22 січня 1990 року в Україні відбулася одна з найбільших у Центрально-Східній Європі масових акцій «Живий ланцюг» як символ єдності східних і західних земель України. Понад мільйон людей, узявшись за руки, створили безперервний ланцюг від Івано-Франківська через Львів до Києва. Ідея соборності України живе впродовж десятків років і має визначне значення у реаліях нашого сьогодення. Україна сьогодні – це повернення окупованого Криму і окремих районів Донеччини та Луганщини. Сьогодні наше завдання – бути гідними нащадками тих, хто впродовж десятиліть боровся за єдину соборну незалежну Україну в єдності. Сила.